В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! Далі у випуску ви побачите. На Миколаївщині не зафіксовано жодного випадку коронавірусної інфекції. Пільгову категорію містян частково обмежили в праві безкоштовного проїзду на період карантину. З понеділка, 23 березня, у Миколаєві та області закриють ринки. 8 годин рятувальники гасили пожежу на відкритій території. Миколаївська ТЕЦ запустила челендж «Підтримай працівника». Станом на 14 годину 21 березня коронавірусної інфекції на території Миколаївської області не виявлено. Підозра на коронавірус залишається у 7 пацієнтів. Один з них має тяжку пневмонію. Це літній чоловік, сказав начальник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Павло Георгієв. На даний момент обласна інфекційна лікарня знаходиться. Зараз в обласній інфекційній лікарні знаходиться 7 людей з підозрою на коронавірус. Один пацієнт знаходиться в реанімації, у нього важка пневмонія. Але серед цього поганого є хороше. Протягом доби його стан стабільний, він знаходиться під кисневою підтримкою. Здійснюємо все необхідне для лікування. Все виконується в штатному режимі. До нього виїжджали спеціалісти області, відкоригували терапію. У всіх взятий біологічний матеріал і відправлений до Києва. На обстеження. Павло Георгієв каже, якщо центр інфекційних захворювань, який розрахований на 150 місць, буде заповнений, то хворих на COVID-19 розміщуватимуть в лікарні на Володарського. Там 210 ліжок. Якщо масштаб поширення інфекції збільшиться, хворих направлятимуть в Первомайську, Баштанську та Южноукраїнську лікарні. За даними Міністерства охорони здоров'я України, станом на 10 годину ранку 21 березня 41 лабораторно підтверджений випадок COVID-19. З них 3 летальні. Один пацієнт одужав та вже виписаний з лікарні. За добу було зафіксовано 15 нових випадків. Пільгову категорію містян частково обмежили в праві безкоштовного проїзду на період карантину. Вчора таке рішення прийняли члени виконкому в телефонному режимі, сказав міський голова Олександр Сінкевич. Про збільшення вартості проїзду в рішенні не йшлося. Сьогодні на маршрути не вийшло 266 машин приватних перевізників. З 5 ранку, з 5.30 до 10 ранку, а також з 16 до 19, всі категорії всі пільгові категорії не будуть перевозитися безплатно. Це означає, що всі, хто хоче цей час проїхати, повинні сплатити за свій проїзд. Ми вважаємо, що ці заходи прийняті на час проведення карантину. Одна з найбільших проблем – це перевезення, внутрішнє перевезення в місті Миколаєві. Зараз ми працюємо над зменшенням маршрутів, аби вони перетиналися один з одним і були більш економічно вигідними для приватних перевізників. Сьогодні, по стану на суботу, не вийшло 266 одиниць транспорту, приватного транспорту на території міста. З понеділка, 23 березня, на території Миколаївської області припиняють торгівлю продовольчим товарами на ринках. Про це стало відомо під час брифінгу в облдержадміністрації. Хочу повідомити, що вже після першого засідання ТБНС деякі райони вийшли на свої ринки, подивилися і прийняли рішення, і в нас в деяких сільських районах ринки закрилися в продовольчі зразу. Чому? Для того, якраз, щоб розмежувати контакти. В місті Миколаєві, на жаль, незважаючи на те, що адміністрацією було і гучномовці об'яви, і дезінфекція, але скупченість людей, які йдуть на ринок цей час, і особливо похилого віку, ця скупченість дуже-дуже велика. Тому з метою, для того, щоб наразі зараз ми мали можливість розмежувати цих людей, сьогодні треба, щоб у нас працювали тільки ті заклади, я повторюю, тільки ті заклади, які соціально необхідні нашим людям, щоб ми не ходили погуляти, поспілкуватися, а засоби першої необхідності. Влада Миколаївської області, може це буде тривіально, але ми полюбляємо своїх жителів. І тому я вам кажу ще, по-перше, в нас нема мети карати.
У нас є мета людям роз'яснити, попередити. 11 областей, всі ринки закриті. Я приведу приклади тих областей, на яких такі ж ринки, таке ж, ну, плюс-мінус кількість, як у нас. Полтавська закрита, Херсонська закрита, тобто ж у нас 53 ринки на всю Миколаївську область. Всі закриті. Тернопільська закрита, Сумська закрита і таке інше. У нас 53, 22 ринка закрита, 31. Більше нас немає по державі, у кого не закриті ринки. Це що каже? Це каже на те, що ми людей своїх чуємо і бачимо. Хай люди нас почують і побачать. У нас немає, ще раз повторюю, мети карання. У нас є мета роз'яснення правоохоронців. Ті, хто не буде зрозуміти, ну тих прийдеться составляти матеріали. Приватне акціонерне товариство Миколаївської теплоелектроцентралі запустило челендж «Підтримай працівника». Генеральний директор Юрій Кішко звернувся до роботодавців, аби ті на період карантину надали своїм працівникам оплачувану відпустку та забезпечили засобами захисту. Я закликаю вас підтримати своїх працівників у цей нелегкий період в нашому місті, країні, світі в цілому, пов'язаний з введенням карантину. Піклуючись про своє здоров'я, здоров'я своїх колег і для того, щоб запобігти розповсюдженню захворювання, я пропоную керівникам долучитися до нашого челенджу «Підтримай працівника». Надати оплачувану відпустку і за можливістю виділити кошти на придбання необхідних засобів захисту – антисептиків, масок, ліків. Початок челенджу на власному прикладі. Ми це зробили. Підтримайте і ви свого працівника. На Миколаївщині рятувальники 8 годин гасили пожежу. Згоріло 120 тонн соломи. Травмованих немає. Повідомлення про займання тюкованої соломи на відкритій території Воскресенської об'єднаної територіальної громади поблизу села Калинівка Вітовського району до служби порятунку надійшло о 21.15 20 березня. О 23.10 рятівники локалізували пожежу на площі 300 квадратних метрів. Ліквідовано о 5.55. Внаслідок пожежі згоріло 120 тонн соломи. Травмованих немає. Було задіяно 4 одиниці техніки та 16 людей особового складу. Також працювали чергові відділення 16-ї, 4-ї державних пожежно-рятувальних частин та чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС України в Миколаївській області та місцева пожежна охорона Первомайське. Ніна Булах, новини на Суспільному, Миколаїв. І до позитивних новин. В період з 13 по 20 березня в пологових будинках міста Миколаєва народилось 64 малюки, 37 хлопчиків та 27 дівчаток. Це була остання інформація на сьогодні. Слідкуйте за нашими новинами у соцмережах. Я бажаю вам гарного вечора. Ми працюємо, ви залишайтесь вдома. На все добре.